про Михася та Люка Скайвокера. Аліна Туз. Михась і Дмитрик дружили з першого класу. На кожній перерві вони разом гралися. Хлопчики приносили з дому лего-фігурки, машинки, космічні кораблі, розбирали, складали з деталей щось нове. Шкодували тільки, що перерви надто короткі. Одного дня Дмитрик приніс до школи нових лего-чоловічків. Йому подарували набір «Зоряні війни» на день народження. Там були і Люк Скайвокер, і Дарт Вейдер. Михась теж захопив із собою своїх джедаїв. Усю велику перерву друзі рятували галактику. Так захопилися, що не щулися, як минув час. Дзвінок на урок пролунав зовсім несподівано, тож Дмитрик і Михась швидко повкидали чоловічків до рюкзаків і розбіглися. Лише вдома Михась виявив, що випадково захопив Дмитрикового Люка Скайвокера. Ой, як же він подобався хлопцеві! У нього були біляве волосся, чорний плащ та світловий меч. Михасеві давно хотілося мати такого, і він вирішив, що пограється з фігуркою Люка кілька днів, а потім обов'язково поверне другові. Наступного дня, після першого ж уроку, Дмитрик підійшов до Михася. «Ти не бачив мого, Люка Скайвокера? Ми гралися ним учора!» Михасеві стало дуже соромно, що залишив іграшку собі. Насупившись, він відказав: «Звідкіля мені знати, де твій чоловічок? Треба краще пильнувати свої іграшки!» Почервонівши, Дмитрик мовчки відійшов від Михася. Більше того дня вони не розмовляли. Удома Михась відразу взявся за лего. Але дивна річ! Чудова фігурка Люка Скайвокера його більше не тішила.